Триває спеціальний ефір на радіо НВ, і от саме зараз ми будемо говорити з українською прикордонницею Аліною Паніною в ході обміну військовополоненими, коли було звільнено 108 жінок, які перебували в російському полоні. Саме Аліна також опинилася на волі, це ми дуже щасливі з цього приводу. Пані Аліна, вона пережила блокаду Маріуполя, Азовсталі, вона була в концтаборі в Оленівці. Тож і про це, звісно, ми зараз поговоримо. Аліна з нами на зв'язку. Пані Аліно, дуже дякую, що приєдналися до нашого ефіру. Доброго дня. Я хочу почати з 29 липня. Ну, тобто ми розуміємо, що саме тоді в Оленівці стався той вибух. За попередніми даними, на жаль, ми не можемо цього ніяк підтвердити, тому що нікого не допускають туди. Було вбито 53 українських військовополонених. Є відомості про те, що 75 людей могло бути поранено. Я розумію, що о 10-й годині вечора, так, ви почули потужний вибух. От що відбувалося тоді? Ну, якби ми знаходилися в другому приміщенні, і ми тільки чули звуки, вибух і крики. Ну, тобто ми не бачили нічого, тому що у нас було малесеньке віконечко, через яке ми могли тільки почути і побачити просто, як там бігають люди і все. Тобто знали на слідуючий день, коли приводили в наше приміщення поранених. І коли нам вдалося з ними поспілкуватися, вони розказували, ну, тобто, що пролунав вибух і ну, було дуже, дуже страшно їм. Вони не розуміли, що сталося, і ну, тобто бігали всі, була метушня, ну, тобто багато поранених було. І хлопців поранених привели до нас в наше приміщення в Оленівці, там, де в подальшому надавали медичну допомогу наші дівчата військовополонені. А чи правильно ми розуміємо, що той вибух, він же стався в такій окремій будівлі? Багато хто зазначав, що ну дуже дивно, коли саме полонених перевели в ту будівлю. Ми говорили серед іншого, знаєте, з Маріуполя активістами, яких також затримали, тримали в Оленівці. І от вони дивувалися, ну навіщо б переводити туди взагалі людей. Що ви от про це знаєте? Була інформація, що хлопці відбирали для того, щоб вони їхали в Маріуполі розбирати руїни. Розбирати завали оці, ну, витягувати людей, які під завалами. Вони хотіли їх так відправити, тобто в нас була така інформація. Але для чого вони це зробили, перемістивши їх в другу будівлю? Ну, тобто до кінця в нас нікому нічого не повідомили, і ми самі не можемо зрозуміти. А от щодо поранених, от ви кажете так, дійсно, що ну велика кількість поранених також була через цей вибух. Вони були також в цій будівлі, чи вони були десь поруч? От якщо була така змога з ними поспілкуватися, ви кажете, що вона була, то що вони говорили про той вибух, як це сталося? Ну, вони сказали, що прийшли до них в бараки, дали списки їхнім хлопцям от по списках, що вони зібрали, таких от чоловік. Їх просто в день відвели в другу будівлю і сказали, що вони тут переночують, їх відвезуть в Маріуполь, от так як я говорила раніше, розбирати руїни, завали, діставати людей. Їх перемістили, так ці поранені хлопці, які були в нас, яких привели до нас, вони знаходилися в тому приміщенні, там де був взрив, так. Воно так було. Хлопці говорять просто, що вони, ну якби в нас відбій був, по їхній команді, ну, в такій годині ми вже якби там вже мали якби лягати спати, і хлопці казали, що дуже багато вже позасинало людей, і от деяким пощастило вижити і пройти випробовування не тільки на Азовсталі, а ще й в полоні. А от чи можна було зрозуміти, чи вибух був зсередини, тому що ну така також є версія, чи росіяни чимось ззовні саме вдарили по цій будівлі? Можливо, вони про це говорили, ну я маю на увазі ті поранені, з якими спілкувалися. Ну там їхні приїжджали, ну тобто це представники з Росії,
приїжджали, вони досліджували це все. Ну, в нас була інформація така, що якби між нашими дівчатами, між нашими хлопцями, що зрив був всередині. Ну, тобто і хлопці наші бачили, які ходили на роботи, дівчата бачили, що ну, не могло воно бути, якби вони вдарити з... Вони взірвали. Ну, тобто це було таке от, як вам об'яснити, видно, що взрив був всередині, воно в одному місці, нема ніде більш осколків. Ну, нема нічого більше ніде з інші будівлі не, осколками не побиті. Ну, тобто, хто це бачив, проходив цю війну таку нерівну, могли просто догадатися навіть самі. Зрозуміло. Ну, от одна з версій була, ну, от ви розказуєте про те, що дійсно тим полоненим, тим українцям, так, яких відвели в іншу будівлю, що їм казали, що їх будуть вести до Маріуполя, так? Була версія про те, що нібито росіяни таким чином хотіли приховати ну, ті тортури, які вони здійсняли над полоненими. А от чи відомо вам, що вам відомо про ті тортури, які вони використовували щодо українців? Ну, дивіться, нас, я вам так сказати не можу, тому що ми, дівчата, були окремо. Ми окремо трошки знаходилися від наших хлопців полонених, ми були в другій будівлі, ми з ними практично не пересікалися, нам не давали можливості з ними поспілкуватися. Ну, коли хоч малесеньку таку можливість ми знаходили, ми ну, якби, хоч чуть-чуть, але інформацією з ними мінялися, обмінювалися, вони свої якісь версії щось розказували і ми. Ну, тобто у нас спілкування прямого не було з хлопцями. Я вас зрозумів. Ну, тобто, якщо я правильно розумію, то станом на 29 липня це ви вже 2 місяці, більше ніж 2 місяці були в цьому концтаборі. Так. Чи могли б ви розказати, що там були за умови з от тих інтерв'ю, які ви давали нашим західним колегам? Я зрозумів, що в якийсь момент от в тій такій маленькій камері, там щось 6 на 4 метри, там було 20 чимось жінок. От, чи можете більше про це розповісти? Ну, в нас помістили в камеру, в якій знаходилися, ну, мало би знаходитись 6 чоловік, але при таких умовах, коли почали привозити дівчат, як вони нам говорили, що вони не розраховували на таку кількість жінок, а вони помістили 28 чоловік нас було в камері. Спали, ну, якби на підлозі ми спали, на полочках, які були в нас, 6 шконочок спало по 2 людини на одній. Ну, тобто, виходили з положення як могли. Що за жінки, які були з вами от в тій камері, ну, от стільки жінок? В нас були різні, ну, тобто, з різних підрозділів. У нас були із тероборони, у нас було з Нацгвардії нашої, і у нас були прикордонники, ну, тобто, ми були з Азову дівчата, були з ну, тобто, Желізнодорожні, тобто, зі всіх підрозділів з нами були. Я зрозумів. А от ті тюремники, так, ну, з якими ви ну, все-таки не могли не спілкуватися, тому що вони постійно якби створювали вам жахливі умови. Що це за люди? І от після того вибуху, який стався, чи вони якось якимось чином коментували те, що відбулося? Ну, над нами наглядно, якби за нами дивилися, ходили. Це були хлопці з окупованої території, з ДНР. Вони були, приїжджали до нас, в них були такі відрядження, вони на місяць часу заїжджали до нас в колонію. Представники Росії не дивилися за нами, ну, тобто до жінок не допускали представників Російської Федерації за нами дивитися, тільки дивилися за нами хлопці з окупованої території. Це були раніше... До 14-го року це вони служили і в прикордонних військах наших, службі нашій, вони служили і в поліції, ну, тобто, на даний час вони за нами дивилися. Хлопців наших в бараках, за ними ходили і представники Російської Федерації. Я зрозумів. А от щодо вибуху, чи вони щось говорили вам, що сталося, як вони це пояснювали? Чи було це для них сюрпризом? Ну, я таке трошечки наївне запитання ставлю. Ну, знаєте, вони підійшли, да, вони нам
говорили. Говорили, що це Україна. Україна не хоче забирати своїх військових. Вони влучили саме в ціль, в яку вони знали, що там знаходяться військові українські, ну то українські з України. І що вони будуть робити все, щоб не забрати. Ну тобто надсміхалися. Деякі надсміхались над тим, деякі взагалі не розуміли, що сталося до кінця, так і також, як ми. Я зрозумів. Чи міг хтось в це повірити, як ви гадаєте? Ну, наші ніхто не вірив. Я от скажу по собі і по дівчатам, які були зі мною в одній камері. Ну, ніхто до останнього не вірив, що це Україна. Ну, тобто, ми завжди вірили, що нас заберуть, що ми потрібні. Не те, як вони нам говорили і питалися нам доказати, що ми Україні не потрібні, ну, такого не було. Дівчата нас були впевнені, і не тільки дівчата, хлопці надіялися, ми знали, вони те, що вони нас, як говорять, перебували, ну, тобто наші військові не піддавалися їхньому впливу. От, знаєте, ну, ніхто не може уявити, що таке бути в концтаборі 5 місяців, так, ну, крім тих, хто дійсно там був, то яким чином ви всі трималися? Як ви особисто, знаєте, ну, коли ви не були впевнені, скільки часу ви там будете проводити, звісно, що Україна все робить для того, щоб всі наші полонені були на свободі, так, щоб вони були на волі, але, ну, ніяких строків, на жаль, ні в кого немає, і звісно, що ми маємо справу з країною-терористом, тож Що саме вас тримало там в Оленівці? Напевно, бажання вернутися додому, ти розумієш, да, важко. Було дуже важко знаходитися. Кожен пройдений день нам був давався важко, тому що було і жарко, і з такими умовами ми, тобто, якби ми не розчитували і не надіялися, що ми в таких умовах будемо знаходитися. Ну, дівчата не здавалися, хлопці не здавалися. Один одного підтримували, говорили, що, ну, ми рідним потрібні. Ми потрібні, ну, ми маємо вистояти це. Це таке випробовування, яке ми маємо пройти. І Україні ми потрібні, тому що ми знали, що наша Україна своїх ніколи не кине, не залише і завжди забирають. Наші хлопці просто, з якими ми йшли, цей весь шлях проходили і весь час, який ми пробули з ними, ми просто один одного підтримували. Хлопці, коли бачили нас, дівчат самих в полоні, вони говорили, нам набагато легше, ми розуміємо просто, що жінки тримаються і нам потрібно триматися. Тобто один одного просто підтримували і воно так нам легше там проходити цей час було. А з того боку всі зомбовані? Ну, тобто всі вони вірять в нацистів, що там? Так. Вони не розрізняють нацизм і націоналізм, як вони говорять. Для них це одне. Ну, тобто, я кажу, це зовсім різне. Вони кожну людину рахують за нациста. Кожну. Я розумію, що це все дуже неприємно згадувати. Я вибачаюся за те, що я ставлю вам такі запитання, що ви маєте це, ну, знову про це говорити, але просто дуже є важливим, щоб світ і українці чули такі історії, ну, тобто розуміли, через що наші співгромадяни, через що вони проходять. Ми розуміємо дійсно, що, ну, все почалося з Маріуполя. Так, ви, ну, прикордонниця, ви працювали в Маріупольському порті. І от коли все це почалося, коли ви зрозуміли, що ситуація вже стала, ну, дуже критичною? Напевно, це ще було 24 числа, 24 лютого. Якраз в той момент я знаходилась на службі в порту, і вже на даний момент, коли я була там, вже були прильоти туди по порту, вони вже обстрілювали порт і дуже близько підходили до порту на кораблях. Що говорив ваш командир? Ну, от, якими мали бути ваші дії тоді?
Ну, дивіться, як кожен підрозділ, ну, всі військові, ми керувалися певними наказами. Тобто нам віддавали накази так же само, як нашому командиру віддавали накази головні. Ну, тобто ми слухали, йому надали наказ, він віддав наказ нам, ми все робили по команді, тому що без команди, ну, тобто, ні жоден військовий нічого не може зробити. Ми розуміємо, ну і вийти в полон, це ж також був наказ, і саме ми розуміємо, так, чому це відбулося. Так, так. Я знаю, що ви були, ну от те, що ви переживали там в Маріуполі, ну ці жахіття, що це ви були разом з вашими двома службовими собаками, з паніелями. Ми розуміємо, що ну є люди і людські життя, але також, ну це, скажімо, давайте чесно говорити, вони для нас також є рідними, це наші брати менші. Чи правда, що дійсно вони, ну, якби передбачали обстріли, що вони... Так. Як це відбувалося? Ну, вони дуже зі мною багато пройшли. Дуже багато ми поміняли з ними місць в Маріуполі під час обстрілів. І, можливо, тому вони вже... Ну, тобто, коли ми перемістились на Азовсталь, вони вже там почали нам сповіщати і показувати своєю поведінкою. Це коли у нас були великі обстріли, це була авіація, це були з моря до нас в перельоти, виходи, це були з танків. Ну, тобто вони сідали і починали скавеліти. І нас же, наші хлопці, вони вже бачили, і ми починали бути просто в готовності до того. А коли ви вперше побачили росіян, ну от коли це сталося? Росіян, можливо, ну, тобто ми побачили вже, ще й були на Азовмаші, ну, на заводі першому, на якому ми розміщувались. За яких, ну, що це були за обставини? Вони оточили Азовмаш, чи вони просто дуже так близько підійшли до того? Ага. Вони вже в кільце практично нас взяли на Азовмаші, вони підійшли дуже-дуже близько. Ну, я ніколи, ну, ні разу не могла подумати сама, що настільки близько я зможу їх побачити і побути в таких обставинах. Тобто, чи була з їхнього боку, скажімо, вимога, щоб ви здавалися, чи вони просто знищували все і там для них не було важливим, щоб хтось залишився живим? На Азовмаші ні. Вони не давали змоги взагалі. Вони не, тобто розмови, переговорів з ними в нас не було. Вони знищували все, що було, все, що стояло. Це було дуже жахливо. І, напевно, я вам скажу, що це були самі, напевно, страшні. І страшний період це був на Азовмаші. Тому що ми розуміємо, що авіація – це теж дуже страшно, але коли сама піхота підходить дуже близько, це набагато страшніше, ніж авіація і все інше, вся техніка. А чи змогли ви собі пояснити, от чому вони настільки безжалісно знищували Маріуполь, чому вони настільки руйнували все? Чесно, я задавала собі ці питання, але до кінця я зрозуміти також не можу, тому що я не розумію того, що війна, що вона йшла просто в самому городі, в самому місті. Руйнувати будинки, вбивати мирне населення, я сама не розумію, для чого вони це роблять, для чого їм це потрібно. Ну, війна йде між військовими, які захищають кожен свою країну. А мирне населення наше, воно, ну, не винне ні в чому. Малі діти, жінки, ну, тобто, їх просто вбивати, ну, для мене вони просто як нелюди. І все. Ви знаєте, ми говорили в нашому ефірі з, ну, декількома захисниками Маріуполя, і вони нам говорили про те, що, знаєте, ну, коли вперше, там, скажімо, росіяни влучили бомбою біля
пологового будинку, то спочатку вони подумали, ну, кажуть, ну, ми думали, що, можливо, це, ну, просто щось вони неправильно, не туди поцілені, якісь неправильні в них, у них координати. А потім, коли стало зрозуміло, що вони це роблять навмисно, ну, тобто, не те, що побачили, що сталося з драматичним театром, так, коли вони просто, навіть, ну, незважаючи на те, що була величезний був напис «Діти», так, що вони саме туди поцілили авіабомбою, то тоді стало зрозуміло, що ні, це їхня тактика, просто знищувати все і вбивати цивільних людей. Вони прикривалися, вони це нам розказували, вони нам от пояснювали, вони говорили нам, що ці всі будівлі, які вони поцілили, це драмтеатр, лікарні, роддоми, вони говорили, що це були позиції наших, ну, тобто це були, нас військові там знаходились. Ми їм пояснюємо, там було мирне населення, а не військові. Вони просто на своєму стояли, що там були військові, і все. Ну, є такий, це не жарт, звісно, не можна про таке жартувати, але просто росіяни, куди б вони не влучили своєю авіабомбою, то там, звісно, штаб Азову або там якийсь штаб ЗСУ, ну, просто таким чином вони пояснюють. Так. От на Азовсталі ви були в одному з бункерів. Що це був за бункер? Він в нас розміщувався біля самого моря, це було, тобто, біля самого практично причалу. Це був крайній бункер на Азовсталі, ну, тобто, який знаходився, самий-самий крайній, він був біля моря. Ну, от я прочитав в вашому інтерв'ю, що вас було 70 людей, так, приблизно, там, в тому бункері, і що, ну, на жаль, частина людей загинула, що сталося з ним? Це були потрапляння, ну, тобто, це була авіація. Дуже багато наших хлопців загинуло із-за авіації. Авіація нас знищувала. Я вам скажу, що проти авіації в нас, певно, нічого не може захистити. Ну так, в неї не було ж ніяких систем ППО. Це от зараз вони нарешті з'являються, але їх недостатньо, а тоді в Маріуполі, звісно, що не можна було ніяким чином захистити місто, не можна було захистити жителів. Скільки часу ви провели на Азовсталі? І от якими були ваші сподівання щодо того, що має відбутися далі? Я пробула на Азовсталі рівно місяць, практично, так. Да. Рівно місяць. Сподівання, ми завжди сподівалися, завжди знали, що Україна нам допоможе, тому що, ну, тобто, так само президент нас не залишить, тому що дуже багато військових нас лишилось там. Звичайно, було важко, тому що не було озброєння, воно з кожним днем все закінчувалося, боєприпаси. Також у нас закінчувалися і харчі, медикаменти, не було чим лікувати нас військових, які були поранені. З кожним днем ставало більше і більше поранених, тому що Росія тільки увагу свою приділила, як я вам так скажу, Азовсталі, тому що всі військові на той момент вже протягом місяця всі військові нас розміщались на Азовсталі, вони всі підтягнулися, ну, тобто, з самого городу відійшли з різних заводів, які, на яких ми були, це Азовмаш і Ілліча, ну, тобто, хто зміг добратися, той добрався, ну, тобто, а деякі хлопці не добралися, які впали в полон з Ілліча, тому що в них, я вам скажу, не було, певно, іншого виходу, так же само, як і в нас на Азовсталі, не було боєприпасів, не було ніякого постачання в нас, тому що Росія взяла в кільце, і не в одне кільце нас, Маріуполь. Хлопці надіялися всі до останнього і підтримували, що хоч якось, але договоряться дві сторони, щоб нас вивести з оточення. Ну, вони вибрали такий варіант – вийти в полон. І я скажу, певно, що навіть я дякую за те, що я вийшла в полон і за те, що вихід був два в нас. Це або полон, або лишитись там і, можливо, стати 200. Тобто, так, для наших хлопців.
Що ви відчували? Я розумію, що це 17 травня ви виходили, навіть є, що це 17 травня, 10 ранку. Що ви відчували, коли ви виходили з Азовсталі? Це було страшно, тому що ми віддавали своє озброєння, ну, тобто бронежилети свої віддавали, віддавали каски, віддавали зброю, ми лишали все на заводі і виходили приблизно від нашого бункеру, було прийти до них, до кілометрів так 4 до 5, і це теж територія, яка була замінована, від, ну, тобто було важко йти, щоб ніде нічого ніде не стати, так як нам казали. Нас, ну, в принципі, в нас була людина, яка нас супроводжувала, показувала дорогу, куди дійти, і ми невеличкими групками виходили, ну, тобто від нас, від прикордонної служби, і інші підрозділи також по групкам, в кожному підрозділі визначалась певна кількість людей по списку, і, тобто, вони виходили. Було страшно, тому що агресор, їхні представники стояли зі зброєю, наставленою на нас, ми йшли без нічого, зі своїми просто якби речима, які в нас лишились. В декого взагалі не було речей. Було страшно, тому що ти йдеш, а на тебе просто наставили зброю, і ти розумієш, ну, ти беззащитний. Взагалі, от в тебе защити ніякої немає. Ти йдеш сам, от, можливо, і на смерть. Можливо, не на смерть. Ну, тобто, люди відчували страх. Пані Аліно, це велике щастя, що ви на волі, так, і, ну, коротше, я вам бажаю, що, ну, не те, що вам, всім нам бажаю, що ніхто ніколи не переживав те, що вам, ви були змушені пережити, Україна точно переможе, ми в цьому впевнені, всі ми для цього робимо те, що ми можемо, наші захисники та захисниці є надзвичайними, весь світ це вже визнав. Тож я ще раз вам дякую за цю розмову. Нагадаю нашій аудиторії, з нами в прямому ефірі була Аліна Паніна, українська прикордонниця. Вона пережила дійсно і блокаду Маріуполя, і те, що відбувалося на Азовсталі. Вона була в Оленівці. Ще раз дуже вам дякую за цю розмову. І вам дякую. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.